Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео. Шановні, триває наш збір на літак для протиповітряної оборони. Ну і ми з вами домовилися, що українські пілоти, українські стрілки отримують ще одну крилату машину, за допомогою якої будуть більше збивати ворожих безпілотників. Реквізити в описі до цього відео. Те, що зараз українська державність під загрозою, може не бачити, я думаю, лише сліпець. Як вистояти, як зберегти країну і людей, наскільки це можливо, у затяжній війні, у війні на виснаження, яка по великому рахунку з різною інтенсивністю, звісно, триває вже 11-й рік. На зв'язку зараз Лариса Івшина, головна редакторка газети «День». Пані Ларисо, вітаю вас. Вітаю. Ситуація, можливо, критична. Так в нашій історії траплялося і раніше, багато разів. Ну, я от, знаєте, я просто відкриваю і читаю заголовки в медіа. Вперше за десятиліття дії Російської Федерації після вторгнення в Україну викликали реальну загрозу застосування ядерної зброї. Wall Street Journal. Місто взято в півкільце. Сили оборони України будуть змушені залишити Селідове. Bild, німецьке видання. Нічна атака понад 130 шахетів над Києвом, збили всі дрони. На Тернопільщині пошкоджено промисловий об'єкт. Росія готує на Далекому Сході 10 тисяч військових з КНДР для відправлення за кордон з Україною. Це вже повідомляє НВ. Лариса Олексіївна, що ми маємо зробити, на вашу думку, щоб вчергове Росія не знищила Україну? Тут є багато стратегічних завдань, але наперед виходять прості, ніби очевидні, тактичні. Перш за все, треба зміцнювати всіма силами нашу армію для того, щоб вистояти. Бо всі плани на майбутнє будуть розглядатися, звісно, реалістично тільки після цього. А з цим не все добре, тому що помилки внутрішні, вони похитнули той настрій, і він був, звичайно, не такий, може, якийсь там квазі-оптимістичний, але народ згрупувався і був готовий до серйозної відсічі. А потім потрібно було більш серйозно, глибоко, реалістично ставитися до оборони і до того, які сили мають бути задіяні. Ну, я думаю, зокрема, що наш ворог, наприклад, до якихось позицій, коли вигідно, вони відміняють, наприклад, там вік пенсійний для тих спеціалістів, які потрібні їм. А ми, наприклад, дозволяємо собі таку велику розкіш, коли люди, які мають величезний дипломатичний досвід, ну, тобто колишні міністри закордонних справ просто ходять собі по Києву і не зайняті нічим. А в той час, коли в країні мало послів, є дуже багато країн, для нас дуже важливих, які роками не мають послів. Так само в обороні. Якщо говорити про те, що в нас є дуже серйозні військові, наприклад, той же Віталій Градецький, якого свого часу під час першої серйозної кризи, коли Росія захоплювала Крим, пропонували на міністра ще тоді. Але ж він, до речі, давав недавно дуже велике інтерв'ю і здається цілком в силі і в тому, щоб давати кваліфіковані поради. З цієї точки зору, не тільки з цієї точки зору, щоб давати поради, але я думаю, що військові дипломати повинні бути в строю. Особливо ті, хто хоче і може. Це одне з реалістичних ставлень до потенціалу країни. Мені загалом ніколи не подобалося те, як ми розкидаємося розумними і досвідченими людьми. Оце, мені здається, така хиба, яка в нас, ну, сталася, можливо, з перших років відтворення державності, чому і все проходило так тяжко і складно. Ну, а друге, звичайно, це проблема мобілізації. Авторитет служб, які займаються мобілізацією, зараз на дуже низькому рівні. І це тому, що мобілізація була несправедливою. Перш за все, вона не була розрахована на всі верстви населення. Мобілізація стала, спочатку це була справа добровольців, високопрестижна. І я недавно слухала
мого улюбленця військового кореспондента, але військового Кирила Сазонова, який не тільки своїм гумором прекрасним, але і серйозними пропозиціями звертається до суспільства. І, зокрема, він сказав про те, що він вважає, що потрібно, ну, якщо не повертати, то принаймні запровадити так звані штрафні батальйони. Чому? Тому що він проти того, щоб людей карали залученням до армії. Він звернув увагу на те, що особливо добровольці протестують, вони були б ображені, якщо б тих, кого раптом за якісь неправильні справи відсилали на фронт. Це неправильно. Але створювати спеціальні штрафні, так, це можливо. Особливо це стосується тих, хто розкрадає зараз чи то допомогу, чи військову допомогу. Всі ті, що пов'язані з війною, злочини повинні не тільки через після суду, вони повинні бути ще в інший спосіб якось оформлені. Я думаю, що це дуже раціональна пропозиція і вона знайде підтримку в суспільстві. Але крім всього іншого, загалом настрій. Країна повинна відчувати, ну, все ж таки, десь трошечки розтрачену внутрішню єдність. Інакше не буває. Інакше ніякі плани перемоги не допомагають. А для того потрібно робити зустрічні кроки владі, щоб порозумітися, треба навчитися більше спілкуватися. Ну, вони ж прекрасні комунікаційники, здається, так? Чому ж у них не складається розмова з власним народом? Очевидно, щось не так вони роблять або не так говорять. І від цього, мені здається, що так само і на зовнішніх наших фронтах теж є якось така недовіра або неповна довіра до того, що говориться. Ну, зрештою, я вважаю, що те, що сказав президент звернення, воно абсолютно справедливо, що початок про НАТО. Це справа давня, і українське суспільство повинно пам'ятати. Звичайно, це не сьогоднішня розмова, це розмова після війни. Якщо говорити про те, як ми мали шанс, як ми його скріплювали єдність у своїй чи ні, які тоді у нас в суспільстві, коли Євген Марчук пробивав курс на НАТО, чому ця історія не стала частиною внутрішньої історії, чому загалом про це мало говорили весь час. І журналісти так само тут дуже серйозно доклалися. Тому так чи інакше, це ціннісна орієнтація, яку теж бачать в світі. Чи ми щирі в тому, чи ми єдині. Чому нас якісь зразки зброї надсекретні не давали? Тому що в нас був такий депутат, власник медійний, да? І зараз він буде депутатом Російської Думи від, здається, Астрахані. Андрій Деркач. Так. І дуже багато журналістів, я думаю, ще ніхто не покаявся за те, що обслуговували, працювали. І ті, хто в Думі, в Раді, і ті, хто в адміністрації президента, коли він там був. А це тільки вершина айсбергу. Тобто оці всі консерви, які потім вибухнули, вони ж створювали розвідок інших країн, абсолютно відчуття недовіри. Що ж можна передавати, як можна довіряти, як можна зробити країну частиною оборонного альянсу, якщо вона всередині не здатна вичистити оці всі свої нарости. Це проблема, це внутрішня проблема. Я не переконана, що до сьогодні вона повністю вирішена. І тому, коли президент говорить про перший пункт НАТО, я його абсолютно підтримую. Я вважаю, що перш ніж будь-що обговорювати, треба мати гарантії безпеки. З Росією не можна інакше. Вона не дотримується і не збирається. Зрештою, вона абсолютно чесно в лапках, вона анонсує. Свій намір поводиться віроломно. І цим паралізує дуже багатьох не дуже сильних духом навколо себе для того, щоб показувати, ви поводьте себе як хочете, а ми будемо жорстоко, віроломно і цинічно. І для того, щоб цьому протистояти, звичайно, треба бути частиною колективної оборони. Інакше в країні буде дуже складно. Після будь-яких планів миру і після будь-яких самітів це нічого не вирішить. Україні потрібна колективна оборона, але поряд з тим треба нарощувати всі можливості для захисту тоді, коли навіть з нами ніхто не буде стояти поруч. Бо 100 років тому
Ми бачили, як, власне, похитнувся уряд Скоропадського, не тільки під натиском внутрішніх недалекоглядних отаманів, які мали бажання зробити щось добре до країни, для країни, але мало державного розуму. І такі приклади в нашій історії відбулися і на початку 90-х років, коли бажань було багато, компетенції недостатньо. Тому ми повинні покласти цьому край. Треба задіювати найбільш раціональних, мислячих людей. І я завжди кажу, українці повинні навчитися захищати своїх сильних. Це загалом для нас було завжди слабким місцем, а відтепер повинно стати сильним. Ми повинні навчитися на цих жорстких випробуваннях. Бо коли кажуть, знаєте, якщо ви ще не досягли своєї мети, значить, ще не вся ціна заплачена. А ціна може бути страшною, правда. Ви знаєте, я прочитав сьогодні текст Валерія Пекаря. А він, звісно, писав про те, що ситуація надзвичайно тяжка, але там є наступний абзац, я зацитую його. Насправді ніякого жаху немає, все стабільно погано, але ми не зазнали поразки, і поразка настане не завтра, якщо тільки росіяни не обвалять нашу суспільну стійкість. Союзники нас не кинули, фронт не прорваний, наша військова індустрія не зупинилась, ворог не захопив жодного обласного центру, логістика функціонує, протиповітряна оборона захищає міста, військове командування зберігає керованість, парламент збирається, волонтери працюють, податки платяться, хліб щодня випікаються, тролейбуси їздять, триває звичайний третій рік Великої війни. От ви згадували кінець лютого, березень 22-го року, коли, мені здається, українці діяли на якомусь куражі. Та? Тобто ситуація була страшна. Ворог стояв під нашою столицею, але палили його бронетанкові колони, а більшість людей, навіть цивільних, так, працювала на сили оборони, там через смартфони скидала локацію, люди скидали локацію ворогів і по ним били, били, били нещадно. Скажіть, а як ви вважаєте, от подібне відчуття куражу в захисті своєї держави на сьогодні можна відновити? А чи це в умовах війни на виснаження досить важко? Мені здається, що тоді був, можливо, і ефект такого куражу, але ще була одна особливість, коли українці загалом століттями вже звикли, ну, чи якось призвичайлися жити без інституційної держави. І тоді саме був той момент, коли кожен виявив свої, можливо, і найкращі риси. Держава ще не проявила себе ніяк. Перші дні ми пам'ятаємо, що її не було помітно зовсім. І народ розкрив свої можливості. Звичайно, довго так бути не може. Повинні бути елементи організації. А потім, коли почалися елементи організації, то водночас з цими елементами прийшли свої негативні риси, які загалом властиві були, ну, більш ніж 20 років всій олігархічній моделі нашої держави. Вона не змінилася. Я маю на увазі не лише батальйон Монако. Мене, до речі, дуже якось порадував. Я бачила цей штришок, коли Ренат Ахметов зустрівся з Михайлом Ткачем. І це було дуже смішно, тому коли Ренат був більше готовий до зустрічі, ніж Михайло. Ну, тобто, Михайло був в своїй традиційній ролі полювальника, а Ахметов сказав йому, ти мене чекаєш? Ну, давай, тобто, готовий, давайте поговоримо. А у Михайла на цей випадок не було питання. А мені здається, що саме це є проблема. Ми традиційно ведемо позиційні бої з великими і багатими своєї країни. І не маємо з них жодних контактів. Ми не розуміємо, хто з них як допомагає. Ахметов сказав, що він допомагає, буде допомагати і так далі. І так, ну, це важливо. Але це мало. Ми повинні бачити так само, вже один момент, який ми пропустили. У 2004 році була ідеальна історія для того, щоб перезаснувати модель, яка була створена в 94-му. Майдан підтримав, дав таку силу, ін'єкцію, і Європа теж. Вона ж бачила тут справжню оксамитову революцію. Але оскільки вона, цей шанс був бездарно змарнований, всіма учасниками, які співали на сцені Майдану, до речі, ці всі колективні хори здавна не люблю,
Але крім цього, вони дискредитовані обома майданами. Тому що якщо ви так палко співаєте, ви повинні думати про наслідки, про те, яку відповідальність ви колосально берете на себе. А що відбулося після першого майдану, ми всі знаємо. Росія теж почала бачити, що українство прокинулося до політичного активного життя, вони почали готувати протидію і готували, ну, брали участь, звичайно, в другому майдані. Це вже, ну, очевидно було, що розстріли, це все було справою рук Москви, це були ранні підступи. Ну, але все одно ми ж теж повинні були готуватися до цього. Ми бачили в 93-му році першу спробу захоплення Криму. Вже потім була Тузла. А багато хто цієї новітньої історії взагалі не знає. Я часто зустрічаюся з студентами. Я радію, що вони мають палкий інтерес, хочуть знати. Але жахливо, що вони зовсім не знають новітньої історії і не мають причинно-наслідкового зв'язку. Вони не знають, чому, що відбулося внаслідок чого. Чому? Тому що в нас не існує національного інформаційного простору, де циркулюють певні сенси. Нас всі говорять в своїй капсулі, в своїй бульці, і якось інколи від них там якісь виходять меседжі. Але там насправді загальний інформаційний простір – це дещо інше. От хотіла би запитати вас, Дмитро, ви в минулому році стали лауреатом премії імені Джеймса Мейса. Скажіть, ви собі на собі відчули запит, солідарність колег, які би раділи, пояснювали важливість цієї премії, значимість? Адже це премія антидюранці. Я відчув, Ларисо Олексіївно, я відчув, тому що коли я приніс премію в редакцію НВ, там цьому дуже зраділи. І цей диплом повісили на чільне таке місце, щоб його всі бачили. Ну, тобто поставились до цього небайдуже точно. Щодо редакції вашої, я думаю, було б дивно, би було інакше. Все ж таки це бонус і для вас, і для них. Але я маю загалом, коли говорю про національний простір, я не маю на увазі якісь конкретні привітання від ваших близьких людей. А саме те, коли я називаю цю премію антидюранці, то ми говоримо про те, що в світі зараз і в великих медіа проти України часто з'являються і замовні тексти. І ми бачимо, чиї там вуха стирчать. І ми розуміємо, що ця навченість українців, українських журналістів, перш за все, на базі розповіді Джеймса Мейса «Поїзд про двох журналістів» Гаррета Джонса і Волтера Дюранті, я завжди казала, що вона повинна бути засадничою. Не лише для курсів університетів, просто для кожного практикуючого журналіста. В листопаді буде чергова дата меморіальні дні пам'яті жертв Голодомору. І я ось навіть недавно слухала Олексія Ілюша Ронянського в якомусь, його, ну, в якомусь ресурсі ютубному. І там він розповідав, згадував своє київське дитинство, говорив про те, що він не міг зрозуміти багатьох своїх, очевидно, однокурсників чи однокласників, для яких тоді Голодомор був настільки важливою, пекучою частиною і пам'яті, і зрештою частиною антисемітизму. Я можу зрозуміти, що він це не відчував, бо це не його історія була того часу. Але, а далі він каже, тому що зрештою, Голодомор був не лише в Україні, але він був і в Казахстані, і в Росії навіть. Ось тут я би сказала категорично ні. Чому? Тому що ми багато років роз'яснювальну роботу вели з цього приводу, щоб пояснити різницю, чому голод там був голодом, а щодо України був цілеспрямований Голодомор, і це була політика геноциду. І чому цей перший геноцид має таку тяглість, що зараз, власне, є рецидив? І що напад і агресія Росії проти України – це другий геноцид? І треба, щоб це розумів світ. Тому що коли тільки тепер багато хто доходить до того, щоб визнати Голодомор геноцидом 33-го року, вже прийшов другий. Оце ціна або грубих помилок в нашій гуманітарній політиці – зрештою, те, що світ досі не визнав
Україну частиною західної цивілізації, це теж має ось ці позиноцидні наслідки. Ми не були настільки сильні, ми не відповзли так далеко від країв цієї розритої могили. Ми ще не змогли стати настільки міцними, а віддали всю зброю свою у 90-ті роки. Роззброїлися, і, звісно, це Захід теж повинен визнати, бо це була стратегічна помилка – віддати ядерну зброю Росії. Ті, в якій, власне кажучи, говорили ще тоді ліберальні люди, що ГУЛАГ переміг Освенцим. Тобто щодо Німеччини, щодо гітлеризму були вжиті санкції, всі багато років говорили про те, як треба, щоб німці покаялися, і зовсім не говорили про те, що спадкоємці Сталіна нікуди не пропали. І вони, зрештою, перекреслили всі здобутки 20-го з'їзду вже неіснуючої партії і покрукували прямо до того, щоб отримати колосальні багатства і з цими багатствами відновити сталінізм. І ось зараз ми маємо торжество ГУЛАГу з його найбільш таким диким виявом НКВД-ської політики, з величезними грішми на газовій трубі. І Захід хоче, щоб з цим монстром проводити політику миротворення? Чи не, це не занадто дорого буде коштувати близьким сусідам? І чи не занадто вони розслабилися? Чи погано вони, можливо, вчили знову таки? Я кажу про наших, що ми погано вчимо історію. Мені здається, що в Європі з цим не краще. Не краще виходить. Я завжди казала, що наші дипломати повинні поцікавитися, яку історію вчать в школах. Ну, щодо України, перш за все, зрозуміло. Яку історію, які курси. Там, ну, то ми бачимо, що там абсолютно, що називається, дівственне сознання. В 35-му році Ланселот Лоутон говорив про те, що колотнеча в Європі не закінчиться, поки Україна не з'єднається з своїм континентом, своєю прабатьківщиною. І це ніхто не пам'ятає. І Ланселота Лоутона так само дуже мало згадується. Про це я кажу весь час. На мою думку, ви згадали катастрофічну частину нашої історії, коли не було вирішено питання вступу до НАТО, а Б, ще й віддали зброю. От ви згадали ядерну зброю, а я тут додам, що віддали ж не лише ядерну зброю. Віддали навіть і крилаті ракети, якими зараз, до речі, цілком ймовірно ворог накриває наші міста. Не ядерні, підкреслюю, не ядерні. Віддали частину стратегічних бомбардувальників. Якщо подивитися документацію, то росіяни відбирали найкращі, найновіші. Ну так, це кара за ту нераціональну політику, і це абсолютно таке невіглаське ставлення до своєї безпеки. З якогось дива ті люди, які тоді були при владі, вони не пам'ятали уроки історії. Абсолютно не хотіли пам'ятати, вони думали, що цей букетний період з Єльцином буде, та який він був букетний. Я ж кажу, 93-й рік, перша спроба захоплення Криму – це Єльцин. Тобто Росія, ну і ця трансформація СРСР в Росію, яка відбулася на очах нашого покоління, вона ж відбулася не тому, що Єльцин був лібералом, а тому, що він хотів висмикнути крісло з-під ліберала Горбачова. І він вирішив разом з Горбачовим похоронив Радянський Союз з політичної влади Горбачова. І після цього вони зразу почали реалізовувати практику збирання ще тоді, тільки в іншій формі. Звісно, тоді ще це не було настільки очевидно. Хоча я, здається, згадувала, що мені розповідав Іван Кирилович, коли якось при зустрічі з Примаковим, то йому сказав: Євгеній, ну, неужелі ти думаєш, що ми вам віддадім Севастополь? Так це ж і було при Єльцині, звичайно, на ранніх підступах. А Євгеній не думав. Він точно знав, що може бути сутичка, тому він всіляко зміцнював країну і намагався, щоб вона стала членом Альянсу. І йому навіть вдалося провести це рішення через парламент, де була партія регіонів, між іншим, пам'ятаєте? Тобто виявляється, що в внутрішній українській політиці можна було досягати по принципових питаннях такої єдності. А чому? А як відбувся відкат від цієї політики? А я можу нагадати. Ну, я точно знаю, що, можливо, ви то якраз і пам'ятаєте, але більшість ваших слухачів – ні.
А я наполягаю, що це треба пам'ятати. Тому що якщо ми через парламент провели документ, де написано кінцевим шляхом є приєднання до НАТО при збереженні там добросусідських стосунків з Росією і все-все-все, тобто це було підтримано парламентом. А потім Леонід Кучма разом з Віктором Медведчуком зустрічається на Азові з Путіним, десь там на кілька днів зникають, а потім повертаються, і Леонід Кучма збирає засідання Ради безпеки і питає Євгена Кириловича, а що ми там понаприймали? І вилучають з доктрини пункт приєднання до НАТО, і Марчука звільняють. А після цього ми кажемо, ми такі послідовні, ми хочемо в НАТО, ну да, ми повинні нарешті поставити на цій непослідовності жирну крапку і сказати все, ось цими хитаннями, вилянями покінчимо. Пані Ларисо, ну тобто Леоніда Даніловича Кучму, тодішній російський президент, як нинішній, в принципі, там же влада не змінюється, Владимир Путін, нинішній російський диктатор, викликав на ковдру, надав йому інструкції, я правильно розумію, і Леонід Данилович повернувся в Україну для їх реалізації. Ну, може, виглядало це й трохи більш дипломатично, можливо, Путін намагався зобразити перед ним, не шантажуючи, не лякаючи напряму війною, нападом, а просто заохочуючи тим, що в нас буде взаємна користь або ще якісь інші маневри. Про це достеменно ми не знаємо, ми знаємо результат. Але знаєте, дуже схоже на те, що Путін, він же діє загалом за певним шаблоном, та, ФСБшним. Так от дуже схоже, що Путін свого часу викликав Януковича і там його переламав. І очевидно, що він йому погрожував. Пам'ятаєте? З Януковичем була гірша історія в тому плані, тому що тоді ще Кучма міг спиратися на рішення парламенту. У нього був абсолютно великий союзник, Євген Марчук. І разом вони могли переламати цю ситуацію. Якби Кучма не відчув в собі цю слабину і, зрештою, курс його розвернути. Але знову таки, якщо в Україні була серйозна політична опозиція, вона би сказала і зараз, і тоді, що цього не допускати не можна. Не можна допускати внутрішніх хитань, бо це бачать не лише вороги. Ми ж абсолютно ведемо часто себе як така жертва, яка провокує. Так? Тобто, Коли, будь ласка, коли країна роззброїлась, то очевидно, що вона провокує. Так, я казала, що живеш поряд з маніяком, не ходи голий перед вікном. Це твоя частина відповідальності. Маніяк найбільш відповідальний, але якщо ти послаблюєш свою країну, якщо схеми корупції довели до того, що більша частина населення власне, не є настільки незалежні і самостійні. Незалежна країна – це коли люди самостійні і незалежні. Їх вибір самостійний і незалежний. На щастя, такий народ в Україні був і ще є. І наше завдання, щоб його було більше. Тому що жертвами війни часто стають найперш найкращі, які в перших усвідомлених рядах йдуть захищати свою країну. І це не ті гроші, які платять в Росії. Там армія грошей, а не свідомих людей, бо їм нема що захищати, на них не нападала Україна. Але і ми повинні відпрацьовувати свою інформаційну машину так, щоб можна було людям відчути нову довіру до того, що влада усвідомлює, вона не допустить помилок, знову таки, ніяких хитань. Якщо вибрали курс, що ми повертаємося в Європу і хочемо бути частиною оборонного альянсу, наша поведінка повинна відповідати цим стандартам для себе. Щоб вони нам не вказували, кажуть, у вас в Європі всі на прекрасних автомобілях їздять і ходять і просять у нас грошей. Звісно, кордон має великі дири для того, щоб це все створити. Ну, я не знаю точно, чи де кожного, але тим не менше раз просочується, значить, такі можливості є. Це репутаційна складова внутрішньої політики.
що потім нашим дипломатам говорити, розказувати і доказувати. Розумієте, Ларисо Олексіївно, просочуються це коли там з країни втекли 2-3 народних депутати. От просто тупо втекли, перейшли через кордон. Але якщо мова йде про десятки, а ймовірно про сотні тисяч, ну тоді варто говорити про певну систему, яку створила держава, на жаль. Ну, я думаю так, що перш за все ми таку створили таку державу, а держава створила таку політику. Тому так чи інакше відповідальність так само лежить на багатьох українцях, які стільки років терпіли то імітацію влади, то імітацію опозиції. Тут так, зараз це якраз той найбільш, ну, з одного боку, ризикований, небезпечний шанс так чи інакше перезасновувати. Бо ще раз одна спроба. Ще одна. І, можливо, дуже вже така, знаєте, близька до останньої. Чому? Тому що нам потрібно, я знаю, що бувають такі тілорухи, коли вже думають про якісь вибори в майбутньому, то ми собі повинні задати питання, яку країну ми хочемо бачити, щоб ті, хто воював, вмирав, спитали, чи за ту ми хочемо пролити кров. Яка вона має бути і сила, для цього, я думаю, інтелектуально в країні має знайтися. Тому що ці серйозні виклики, вони, як правило, породжують до життя найбільш відповідальних людей. Інституції мають працювати. Кілька разів ви вже згадували там про корупцію. Ну, без цього не обходиться жодна розмова про майбутнє України, так? І ці інституції, вони якось працюють. Я думаю, що вся країна бачила цю жіночку на пачках з мільйонами доларів. Так? Ви ж теж бачили? Ну так, але я завжди хочу сказати про таку особливість. Корупція як така в кожній країні, напевно, що є. Вона відрізняється розмірами, там одна білокомірцева, інша така зовсім вульгарна. Але є та особливість, коли я казала, що в країні нашій корупції як такої немає. Це не корупція. Це хибно влаштована система, яка майже вся наскрізь збудована за тими правилами, коли без корупції вона не існує. Тому так чи інакше треба набратися сміливості і подумати, як зробити інакше. А ви думаєте, обопільно? Чи це реально, так? Ви думаєте, перемога над зовнішнім і над внутрішнім ворогом одночасно? Ні, не одночасно. Перш за все, всі сили на те, щоб перемогти ворога зовнішнього. Але паралельно треба думати про те, як можна зробити інакше. Але ж в такому разі, вибачте, будь ласка, але ж в такому разі ця корупційна система, вона ж краде ресурси для того, щоб боротися з зовнішнім ворогом. Вона краде дрони, вона краде системи, вона все краде. Ну, вона в багатьох краде надію на те, що можна інакше. Але ж є ті люди, які поза тим все одно бачать, що незважаючи на ці проблеми, все одно в країні є, навіть і на посадах, і в міністерствах, є ті люди, які обстоюють іншу лінію поведінки. Можливо, вони себе не заявили, можливо, вони десь на других, третіх ролях, але вони є, тому що країна так чи інакше живе і обороняється. Чи ефективно, чи може бути краще? Звісно, може бути краще. Чи може бути принципово інакше? Ну, я вірю в те, що це можна зробити. Але знову таки, це означає більш серйозний, глибокий підхід до всіх складових політики. Нам близька інформаційна, ми скажемо про інформаційну. В країні має бути відчиняний національний простір інформаційний. Для цього потрібно, щоб всі складові цього були перебрані і по-новому складені. Якщо б не грантова підтримка, в країні взагалі невідомо, хто би що робив ще. Це одна історія. Але єдиний телемарафон би існував, бо він фінансується з державного бюджету. Чи це ефективно? Питання, хай би фінансувався, на час війни я допускаю, що це на перших порах було потрібно. Але чи це ефективно? І чи не загинула під цим марафоном, власне, та журналістка, яка мала би існувати? До речі, я помітила, з українським простором ще YouTube, не теж, до речі, такий штрих. На перші хвилини включається хтось із найбільш одіозних російських речників. Люди заходять,
А потім під це підверстуються українські говорни з медіа з марафонів. Слухайте, це просто ганне. Тобто росіяни тут використовуються як наживка для клікабельності і смотрительності. Вибачте, я просто м'яко так скажу. Не зовсім часто дивлюсь телемарафон. Це ви про це говорите? В телемарафоні використовують росіяни? Це розкидано всі, хто задіяний в марафоні, ютюбно використовують ці прийоми. Але це ж знову таки говорить про те, що оскільки наша пропаганда, наша журналістика повинна бути якісною і наступальною, то очевидно, що треба брати іншим. А чому так? Тому що втрачаються ці навики, коли немає простору конкурентності, коли смисли. Тобто є ж змагальність. Тобто скільки в нас зараз журналістів таких, які ми бачимо загалом в ефірі, люди їх слухають, дивляться, хто ці люди, скільки їх. Крім Віталія Пушнікова, кого, який всюди, його нікого немає. Чи це нормально? Ні, це не нормально. Тому що журналісти є. Правда, вони часто теж не розкручені. Є, між іншим, хороші регіональні журналісти. Серйозні. Але ми говоримо про сегмент журналістики. А далі політика. Політика, яка разом зараз консолідована, тому що треба перемогти ворога, але має бути влада-опозиція, яка показує різницю підходів. Між нашою владою і опозицією різниці в підходах немає. Майже немає. Є особистісні характеристики. Комусь подобається один, комусь подобається інший. Там є командна така згуртованість, тому що це доступ до влади, ресурсів і всього іншого. Тепер потрібно, щоб нас всіх разом цікавило інше. Хто запропонує ту модель країни, яку ми хочемо бачити? Для країни після війни, навіть після перемоги, почнуться ще набагато складніші випробування в побудові такої моделі. Тому що те, що було 30 років, ось у війні просто загинуло і загине. Тому що так люди не захочуть. Можливо, інерція ще пронесе якийсь час, ще якийсь продовжить життя попереднім моделям і попереднім політикам. Але це не життєздатно. Для того, щоб отримати місце в конкурентному світі, особливо навіть якщо Росія буде настільки ослаблена, що потім всі її регіони захочуть більшої самостійності, може там стане справжня конфедерація чи федерація, про що б ми хотіли, їм давно вказували, що відмовитися від хибної тупикової ідеї Росія, Третій Рим і спокійниця Київської Русі. Бо, власне, через це хвороба, ця путінська параноя на історичному ґрунті охопила більшість населення. Ваш шлях конфедерації, за прикладом Сполучених Штатів, це наше їм було добре побажання ще до війни задовго. І вони, на жаль, цим не скористалися. А тепер тільки поразка і розпад, якщо не схаменуться на ранніх підступах. Частина навіть російської опозиції теж хворіє тими ж самими хворобами. Ясне діло, що вони теж не готові визнати себе чимось окремим від Київської Русі, вони не знають іншої історії своєї. Вони настільки довго жили в брехні, вони настільки довго жили в цій вкраденій в Україні історії, що вони з нею жилися, не мають уявлення, як жити без цього. Можна. Я казала завжди, що ми можемо жити без них, вони повинні навчитися жити без нас. І ось цей процес такий шлюборозлучальний, розвідний, я не знаю, як це українською сказати точно, але просто він розтягнувся на багато часу. Але і українці повинні самі собі чітко сказати, що це завершено. Учасник цього шлюбу, він просто відкритим текстом нас говорить: ви нікуди від мене не підете, я вас просто вб'ю. Так же відбувається. Так. А ще, або ще інше, якщо я вас дискредитую, і на вас більше ніхто не одружиться. Отут ми повинні бути теж стояти дуже чітко на сторожі своїх інтересів. Тому що вони так само інфікували наших людей і різними способами. Так, політика була інфікована цією газовою трубою, яка взаємно була, звичайно, корупційна і в Росії, і в Україні. І це дуже довгі роки живило і партії, і ресурси навколо цього. І ще досі живуть. Тобто війна йде, але ж газ так само.
Ну так, ми з вами чули цю ідею про продаж російського газу під виглядом газу іншої країни. Да, але тому є проблема така, що тому що ми хочемо ніби бути занадто ідеальні для цього світу. Розумієте, ми хочемо, щоб у нас була чиста політика, щоб у нас були некорумповані політики всі. А в світі, на жаль, все дуже складно. Тому найперше зараз ми говоримо про ефективність. І тому я навіть ефективність, сильні політики, сильні технології, яскраві лідери і перемогу, яку треба вирвати в Росії. Пані Ларисо, що на вашу думку можна змінити в мобілізації, щоб зробити цей процес ефективним? Не репресивним, а ефективним. Я слухала завжди наших військових, які давали поради чіткі керівництву. І мені завжди не вистачало зворотнього зв'язку. Мені б хотілося, щоб хто-небудь з політики чи з адміністрації, яка не там немає високопоставлених військових, вони б сказали, так, ми послухали ось цього колишнього генерала або цього колишнього військового знаючу людину, і ми прийняли цю модель. Я не чую цього. Тому я не точно, що якби навіть я зараз могла, в мене немає таких особливих навиків, порадити, як це провести, я би сказала, що я не розраховую на зворотний зв'язок. А це погано. Тому що треба зробити таку якусь, біля ставки, зробити спеціальну, до речі, якусь організацію, знову таки, я говорила вже про колишніх військових, навіть тих, які на пенсії. Тому що, можливо, їм не вистачає часу, можливо, їм не вистачає ще чогось. Можливо, військова колишня ієрархія, дисципліна всіх скувала, і вони не здатні визнати, що хтось з боку їм щось порадить. Ну, слухайте, є розумні люди, і я прислухаюся до цих порад. Я думаю, що вони пропустили час ефективної мобілізації, але тепер треба це наздоганяти. Одна з них – не треба людей хапати. Треба створювати якісь інші, знову таки, пішли шляхом, коли кожна бригада сама залучає, шукає, це теж, можливо, кращий був варіант. Але так само не треба створювати такі спеціальні любимчики бригади, а всі інші на голодному пику. Треба більше дбати про справедливість на всіх ланках. І ланки мобілізації, і ланки розподілу зброї, особливо там, щоб найбільш ефективна зброя розподілялася теж доволі справедливо. Мені здається, що це і престиж командирів, престиж тих, хто виріс на війні. У нас з'явилися молоді генерали, які з 2014 року вже показали, що вони вміють і можуть. Їх авторитет повинен бути в армії, і суспільство повинно про них знати. Ви знаєте кого-небудь? Ви бачили, що у нас є спроба публічно показувати? У нас дуже багато ревнощів. А мені здається, що слави вистачає на всіх, якщо країна дбає про перемогу. Ви згадали про російські дезінформаційні кампанії. Я взагалі думаю, що якщо ми жорстко з вами розмовляємо, так? Називаємо речі, називаємо загрози своїми іменами. Якщо Росія знищить Україну, шановні наші слухачі, будьте певні, що російська пропаганда розпише підручники про те, що ось тут на території України жило якесь плем'я канібалів, які їли розіп'ятих хлопчиків зранку до ночі. От просто це вони зроблять. А враховуючи той факт, що Росія витрачає мільярди на власну пропаганду, вони також методично зомбуватимуть цим не лише власне населення, а і решту світу. А ще й зважаючи на те, що техніки ФСБ, відпрацьовано, оці техніки зомбування людей, відпрацьовані ФСБ практично до досконалості. Ларисо Олексіївно, ми боремося з російською дезінформацією, я це роблю практично в кожному своєму ефірі, і зараз наша антидезінформаційна рубрика «Антидеза». Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза. Я хочу дещо відмотати назад нашу розмову. Я вас правильно почув, ви згадали прізвище Роднянський, так? Характеризуючи Голодомор в Україні,
Я так розумію, що він повторив тези російської пропаганди про те, що... Так. Просто Олексій, можливо, не знав, і до нього ні, пізніші ці уточнення не дійшли. Тобто так, російська пропаганда часто казала, що Україна собі придумала спеціальний Голодомор, а насправді голод був всюди. Був там, там і там. А ми завжди казали, що голод був, і тим не менше щодо України був застосований справді спеціальний режим, геноцидний, тому що тільки в Україні були села, які були оточені військами, тільки в Україні забирали все, тільки в Україні були чорні дошки, де села каралися і просто прирікалися на голодну смерть. Це була відкрита практика геноциду. І крім всього іншого, до цього, до 33-го року, ще було розстріляне відродження. Це був абсолютно комбінований прийом, який був покликаний знищити етнонаціональну природу українців. І посол Італії, коли писав Муссоліні з Харкова, листи ці видані, він сказав, якщо ще це протриває, то про українців можна буде забути на цих землях. На щастя, цього не вдалося зробити, але тим не менше це пояснює багато в чому, що території, коли прийшли німці, багато хто після жаху голоду сподівалися, що німці вистачить розуму там чи чого-небудь ще для того, щоб поводитись краще. Тільки вже після того, коли побачили, що німці Гітлера поводять себе так само, то, звісно, був масовий опір, і Левко Григорович Лук'яненко розказував колись мені про те, що тоді вони вперше, коли тільки німці зайшли, вперше згадали, що таке хліб. От це була ще природа одного явища. І все це повинно було дуже глибоко, гнучко розробляти наша гуманітарна політика, але не тільки так, як гуманітарна політика дещо зробила. Я думаю, що наші історики багато працювали, і письменники, але ж це повинно стати частиною гуманітарної державної політики, яка й продовжується. Тому що ви згадували про те, як московські ідеологи, їхні підручники одразу на окупованих територіях. Одразу вони привозять в обозі армії, вони привозять книжки, школи. Це те, що ми за 30 років не могли домогтися. Що, зокрема, от такі книги, як «Сила м'якого знака», яка була 10 років тому зроблена, дні видана, вже перевидана під час війни. Або «Ваші мертві вибрали мене» Джеймса Мейса. Щоб вони були. Бо ці розвали наших книжкових ярмарок, вони не повинні нікого радувати надмірно, тому що крім прекрасної розкоші того, що кожен може вибрати собі, що хоче, є ще обов'язкова література. Кожен повинен знати. Це школа і це університет. Тобто нам оцього не вистачає. Ми маємо безмір розкоші, але необхідного часто в нас не вистачає, яке структурує мислення, яке дозволяє чітко зрозуміти причини, як в старій історії, так і в новітній. І ми тоді в абсолютно іншою мовою говорили світу. Бо зараз ми бачимо, що західний світ, звичайно, колись недавно папа римський, звертаючись до студентів російських, казав, що вони мають гордитися своєю історією, і казав, що вони спокоєнці там всього того. Ми ж трошки інакше до цього ставимося. Так, Росія може знайти собі чим пишатися, але це точно не історія Києва і нашої країни. Тому так чи інакше і Захід повинен зробити собі корекцію в своєму баченні. Нам буде простіше тоді доказувати, тому що армія це доказує силою зброї. Але ж так само, коли весь народ буде озброєним цим знанням, нам буде всім простіше. Пані Ларисо, і діяти, я сподіваюся. Це у мене особливе до вас питання. Чому? Тому що ви цим все життя займаєтеся, мені здається. У мене ще трохи було іншого життя. Тому що унікальна просто бібліотека газети «День», книжки історичні, які ви публікуєте, так?
А як не віддати ворогам нашу історію? Тому що це ж база, це база існування нашої держави. Ви бачите, як це зробити? Тому що вони ж завжди нам будуть розповідати про те, що та ніякого голодомору в Україні не було. Просто так получилось. Був не урожай. Ну і оце все. Так, правда? Перше, я думаю, що проблема в країні була і ще залишається. Масове перенавчання за тими концептами, які потрібно уточнити. Бо в країні теж був великий безлад в цьому, і, зокрема, і, наприклад, висвітлення Другої світової війни. Я наполягаю на тому, що ми зробили тут ряд помилок, які використав ворог. Тому що ми не повинні були віддавати свою участь в цій війні, коли ми, українці, і 4 українські фронти, і всі сили, які були задіяні для перемоги над фашизмом. Бо потім виявилося так, що тільки українська повстанська армія, так, українці воювали на всіх фронтах, деякі з не свого бажання були в Червоній армії, але в кінцевому підсумку вони теж несли свій вклад. І несправедливо, і неправильно було перекреслювати цю історію. Тому що це так само позначилося на нашій внутрішній політиці щодо наших південних земель і східних земель і Криму, де було багато людей, які не знали української історії в тому обсязі, як ми. Вони не знали історії УПА. А Росія на цьому жахливо і цинічно спекулювала, витворила свій наратив, який, до речі, такі ж наші супер-пупер патріотичні партії часто бездумно допомагали їм підкидували поліно. Тому що так чи інакше треба було об'єднати всі історії українського спротиву, українського героїзму в Другій світовій війні. І тоді і німці сьогодні не відчували надмір своєї провини перед Росією. Тому що вони досі пам'ятають, що там... І це дуже сильно відчувається. Звісно. А так само вони ж не пам'ятають, що вся Україна була окупована. Росія двічі. Туди і сюди проходила фронти армія. А Росія тільки частково. Це лише одна з помилок внутрішньої політики, яка полегшила ворогам. Звісно, вони не відмовилися від нападу на нас, але їм би все це, наша розумна внутрішня політика, ускладнила б їм. Звісно, ви знаєте, треба було заявляти і фундувати те, що Україна є частиною, була в часи Другої світової війни частиною антигітлерівської коаліції, правда? Так, звісно. А крім всього іншого, ми говоримо про те, що в нашій книзі «Детокс», яка видана ось в цьому році, знову таки, під час війни, ми говоримо про те, що не треба нам відмовлятися від того, що українці в 20 столітті – це українці в екзилі, вигнані, українці в опорі УПА, українці в складі Червоної армії, українці в Політбюро. І проаналізувати весь цей досвід цієї складної історії. Бо ми зовсім не ідеальні, напевно, що, але це в цьому набагато більш природнього і живого, і зрозумілого і для інших країн, ніж коли ми починаємо все це відсікати і їбимо якусь штучну країну. А хто тоді в під московній, під кремлівській Україні все ж таки зберігали наративи давньої історії? Той же Павло Загребельний, чи той же Бажан, чи той же Шелест, зрештою, який був видворений з Києва за те, що його Україна наша радянська прочитала як ОНР по перших літерах і звідси його зняли. Тобто це все були якісь цеглини в ту майбутню Україну, яка могла постати після 91-го, якщо б не дуже розумні діти не вихлюпнули з водою багато чого ще корисного. А саме це потрібно буде повертати. Можу говорити з вами годинами, звісно. Будь ласка, говоріть. Але, мабуть, зараз моє фінальне питання. Знаєте, слухаючи вас, ну і дивлячись на все, що відбувається, я розумію, що нам з вами, я про всіх українців зараз кажу, треба почати і завершити будівництво ефективної держави, правда? В усіх напрямках.
абсолютно в усіх напрямках. Ми з вами і про інформаційний простір говорили, про культурний, про історичний, військовий, політичний. Ну, абсолютно скрізь, в усіх площинах. Наскільки це реалістично, коли ворог зараз штурмує Покровськ, так? Ну, настільки масштабна задача. Коли фактично нинішня Росія затялася нас з вами знищити. Це ж просто якась одержимість знищенням України. Ну, ми їх не будемо аналізувати, тому що їхня має розбитися об нашу непохитну відданість і бажання мати свій план. Ось це буде нашою силою. Щоб вони не хотіли, нічого в них не дасться, якщо в нас буде сила, впевненість і свій план. Ось це в нас буде тримати. Дякую. Дякую. А оптимістично ми з вами фіналізували, правда? Ну, я думаю, що це онтологічний оптимізм, який дуже властивий в Україні. Вона країна Фенікс. Вона обов'язково відбудеться. Дякую. Лариса Євшина, головна редакторка газети «День». Пані Ларисо, дякую вам. Дякую. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.